продовжуємо цикл «Сакральний Миколаїв». І сьогодні ще один сакральний центр під назвою «Соборний». До нього входить Соборна площа і Соборна вулиця. У 2015 році цим топонімом було повернено історичну назву. Так вона називалася і до Радянського Союзу. Вулиця, яка виходила із Соборної площі, це було логічно, вона так і називалася Соборною вулицею. Тому повернення, яке носить важливий історичний смисл, тому що ми зараз говоримо і про Соборну Україну, в даному випадку повернення до цієї базових понять відбувається в гарному історичному контексті. А ще ці місця – справжня приманка не тільки для городян, а й для іноземців. Багато історичних подій і перетинів доль знаходились саме тут. І чому улюблена нами пішохідна вулиця носить таку назву? Тому що саме тут знаходився головний собор Чорноморського флоту, який побудований був ще за Григорія Потьомкіна. Займав він місце, де зараз знаходиться комплекс 68 десантів. Тому святість місця якось своєрідно продовжується, і, на щастя, там не побудували нічого іншого. У 40-х роках 20-го століття на тлі боротьби з проявами релігії його було зруйновано. Але продовжила традицію сакральності маленька капличка, яка з'явилась тут у 2004 році, а згодом і церква Святого Миколая. А от пам'ятники історичним діячам, особливо якщо ставлення до них ще за життя було неоднозначним, тут не зберігаються. На цій площі знаходився пам'ятник Грейгу, потім він був знищений. Знаходився пам'ятник Леніну, він був знищений. Ну, можливо, дане святе місце не вимагає наявності якоїсь історичної особи, пов'язаної з Миколаєвом. Знайшли собі місце і інші знакові споруди та заклади. З одного боку, це будівля мерії, яка побудована в гарному стилі і є своєрідною такою візитною карткою Миколаєва. Російський драматичний театр має дуже цікаву історію, а починалось все з театру Шефера, який почав свою роботу ще у 1884 році. А ще серед миколаївців існує легенда, що з площі Табаму є вхід до підземелля, яке пролягає навіть під річкою Інгул. Що саме тут є різноманітні входи і виходи в різні підземні території, деякі вважають майже існування підземного міста. У всякому разі підвали у будівлі сучасної мерії надзвичайно великі, потужні, в декілька ярусів, і хто знає, що вони зберігають. Спуск до річки взагалі виглядає як мури старовинної фортеці. Вони також овіяні таємницею та популярністю серед мешканців. Отже, історичний центр Миколаєва зберігає ще багато секретів, а ми спробуємо їх розгадати вже у наступній програмі.